Президент України Володимир Зеленський вранці 11 січня прибув до естонської столиці Таллінна. Про це повідомив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкни у мережі Твіттер. Пряма мова Цахкни – велика честь вітати добрих друзів та союзників Володимира Зеленського та Дмитра Кулебу у Таллінні. Ми даємо потужний сигнал та запевнення Україні, що Естонія твердо стоїть на їхньому боці, і разом ми переможемо у цій війні.